Це вистава Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Режисер-постановник цієї вистави – народний артист України, народний артист Росії, художній керівник театру Едуард Маркович Митницький сьогодні у нашій студії. Ми говоримо з ним, а згодом будемо дивитися другу дію вистави. Едуарде Марковичу, скажіть, будь ласка, а от між футболом і театром багато спільного? Багато. Я не даремно саме вам ставлю це запитання. Я розумію. Ви колись захоплювалися футболом, а потім футболіста чи футбольного тренера ми отримали висококласного режисера. Дякую. А спільного дуже багато. А що саме? Те видовище і це видовище. Так. Там треба мислити швиденько. І тут треба мислити. І швиденько і глибоко. І глибоко, і потім прогнозуючи. І потім іграти потрібно на опереженні. І там, і там. І там, і там. Та ще багато спільного. Дуже багато спільного. Скажіть тоді, будь ласка, а чому ми така футбольна країна і при цьому така, на жаль, не театральна? Важке запитання. Важке запитання. Ну, так, якщо по-обивательськи сказати, що якщо б в театр вкладывали бы деньги, то между футболом, физической культурой и культурой, в широком смысле слова, было бы очень острое противостояние и соревнование, где могла бы и выиграть культура. Но пока этого нету. Ну, тоді може почати в театрі наливати пиво, і підійдуть спонсори. Це вже відбувається. Серйозно? Ну, не коли... вже в театрі драми і комедії? Ні, це ми ще тримаємось. Але коли це буде широко по театрах розійдеться, то театру не буде. Буде якесь видовище. Але це вже буде не той театр. А це не театр. Може щось нове. І нова назва буде. Але то вже не театр. А от у вашому театрі дуже багато акторів працюють, які відомі обличчя завдяки серіалам. Ви без, ну якби не боязно вам відпускати їх у серіали? Чи охоче ви їх відпускаєте? Що ви взагалі думаєте з цього приводу? Я десь в якомусь інтерв'ю прочитала вашу гарну фразу. Ви їм говорите, що заряджатися приходьте у театр, а розряджатися і себе розтрачувати в серіалі. Як мобільні телефони. Так, як мобільні телефони. Заряджаються в театрі. Все дело в том, что противостоять этому бесполезно. Потому что если бы театр мог давать такое обеспечение, тогда можно сказать «альбо, альбо». Но это смешно. Понимаете, мыслящий артист и профессиональный артист, он не теряет, участвуя в паскуднейших сериалах. Они 99% паскуднейшие. Потому что они непрофессиональные и создаются продюсерами, а не режиссерами. Это во-первых. Во-вторых, я уже потерял эту мысль, когда вспоминаю о сериалах, то лучше об этом не говорить. Але принаймні, дивіться, люди йдуть в театр іноді за впізнаваним обличчям. Приходять і відкривають для себе абсолютно інший світ, інший жанр. Може, після того він і не буде вмикати серіали, які дійсно, як самі актори кажуть, що це робиться як одноденка, як халтура. А вони після цього вже підуть в театр. Тобто те, що ваші актори стають відомими обличчями, напевно, є в цьому якийсь і сенс, так? І якась перспектива. Може, для глядача чи для них? Я думаю, що для театру навіть як для жанру. Що ті люди, які прийшли от за відомим обличчям подивитися, ви хочете сказати, що серіали відіграють роль уповноважених по розповсюдженню квитків? Ні, ні в якому разі. А до речі, а уповноважені по розповсюдженню квитків до цього часу працюють? Ну, зараз вводиться електронна система. Побачимо, які наслідки від цього будуть. Угу. А до цього часу працювали уповноважені. Угу. Тобто, ну я знаю, що в театрі драми і комедії з глядачем, з касою проблем немає. Ну чому? Слава Богу. Буває. Всяке буває, звичайно. Якби ми ж не на Хрещатику. Ви забуваєте? Я не забуваю. Що ми на висілках. Тому що реноме театру все ж таки таке, що люди їдуть. Але бувають такі періоди, які коли важко.
Я знаю, що реноме театру таке, що вас знайдуть, навіть якщо вас виселять за Троєщину, вас знайдуть. Дай Боже. Вас знайдуть. До вас дуже гарно ставляться. А от прикро, напевно, що актори ваші мають куди меншу зарплатню, чим актори, які працюють в театрі з статусом національний. От як ця несправедливість, щось взагалі чути з цього приводу, вона буде колись виправлена? І будуть людям оплачувати народному артисту, як народному артисту, заслуженому артисту, як заслуженому артисту? Ну, знаєте, ця система ввела таке розуміння, що народний артист в національному театрі – це перший сорт, а народний артист в ненаціональному театрі – це значить другий сорт. Ну, це ж дурниця. Я про це писав колись, але хто поки чує? Поки що це питання це ніяк дурниця, не вирішується. Тому що в радянський час була розумна градація, були персональні оклади для видатних людей. Це ж видно, це видатний актор чи актор, чи це так випадок. І заслужи, будь ласка, заслужи це, так? Звичайно. Угу. А коли загалом весь театр вдвічі отримує більше, ну, на здоров'я їм. На здоров'я. Але за хороший театр, який не має статусу національного, прикро. Ну, а в областях, де немає підробітку? Там взагалі їм дуже сутужно, дуже сутужно. Ви все сказали. А скажіть, будь ласка, Едуарде Марковичу, от ви маєте досвід постановок у різний час. У часи цензури дуже серйозної, там, радянських часів. Потім така цензура демократична, яка, ну, вже за часів демократії, яка взагалі не зрозуміла те, що вона хоче, і що ставити, і що робити. Є ще третій вид цензури – цензура грошей. Коли, як ви кажете, да, що касова вистава – це не обов'язково та вистава, яка має бути, ви як людина досвідчена в цій професії, в житті розумієте. От яка цензура найстрашніша, на вашу думку? І коли вам простіше ставилось і працювалося? В які часи? І вольготніше, знаете, і більш творче? Парадокси. Очень сильний театр був в советское время. Причому сильний на мировому уровні. І школа славянського театру цінилась височайшим образом. Її заимствовали, їй подражали. Ездили учиться, многие режиссеры мира учились в ГИТИСе, в Москве. Вот парадокс. Когда драматургия была, ну, таких как Арбузов, Розов, Штейн, таких ведь драматургов было не так уж много. И, в общем-то, драматургия была очень, мягко говоря, среднего уровня. А спектакли были высокого уровня. Сегодня можно ставить что хочешь. Идеологической цензуры нет. Но не потому, что наступила фантастическая демократия, а потому что это никому не интересует. Сегодня весь интерес, в который втягивается все человечество, это деньги. Страшное слово, убийственное слово «бизнес». Потому что в нем заложены все средства. Там нет ограничений. Понимаете, о чем я говорю? Так, я разумею. Поэтому... Так выходит, что цензура грошей виявилася найстрашнішою. Совершенно верно. И вбивчою навіть. Совершенно верно. И поскольку дотации и финансирование театров предельно ограничено, поэтому театр вынужден брать пьесы на потребу, на утробное реагирование. А уровень театра от этого катится в тартарары. Але це необхідна індульгенція для того, щоб поставити те, що має йти в театрі. На этом так? фоне иногда возможно поставить то, что держит человека на плаву. Вам але... сьогодні складно викладати режисуру і складно спілкуватися з молодими людьми, готувати їх і випускати в цю професію? Ви засновник, можна сказати, власної режисерської школи, хоча ви завжди це заперечуєте, тому що і самі кажете, що ваші учні всі виходять же не на вас схожими, так, а кожен із своїм обличчям, своїм почерком. Але реально, ваші учні найбільше проявлені в професії.
і їх кількісно більше вони залишаються в професії, і вистави їхні, і всі пекторальні їхні. Я дійсно дуже не люблю, коли говорять о якійсь школі. Це не треба. Є школа Станіславського, Курбаса. Це діло не в цьому. Діло в тому, що просто треба бути дуже, я кажу, прискіпливим при наборі. И очень хорошо всматриваться в человеческие глаза и чуточку спрогнозировать, что из этих глаз может получиться. Очень важно не ошибаться. Хотя я ошибался очень много раз. Очень много раз. И преподавать и обучать людей надо, невзирая на положение в обществе, на положение в театрах, не надо. Надо это делать так, как будто бы все благополучно. Вы знаете, благополучные дети все-таки находят себя в жизни, а дети из неблагополучных семей очень часто плохо кончают. Им складнейше, так. Совершенно верно. Поэтому и самое главное найти в человеке, спрогнозировать его театр. Не чтобы он подражал то, что делаю я. Нужно иметь свой. Если уже на первом курсе ты понимаешь, что этот человек склонен к своему видению мира, дело времени. Дякую вам, Едуарде Марковичу, за те, що знайшли час і сьогодні завітали до нашої студії.